Для кожного виду творчості свій вид фарб. Це звичайний акрил для розпису. Це акрил для декору. Я його використовую для того, щоб малювати фон і ґрунтувати поверхню, по якій буду малювати. Тому я вибрала ось такі пастельні ніжні кольори. Фарба по тканині. Звичайним акрилом не можна малювати по тканині. Ну, звичайно, можна намалювати, але він не буде триматися. Тому ми використовуємо акрилові фарби по тканині. А це фарби для малювання по воді. Також не можна малювати звичайними фарбами на воді. Ну, просто нічого не вийде. Для малювання по воді є свої фарби. Для кожного виду творчості є свої фарби. Є фарби ще для малювання по склу. І ще безліч різних видів фарб.